Поле для тренувань майбутніх чемпіонів у ліцеї номер 1 відкрили майданчик зі штучним покриттям для баскетболу та волейболу. У школі, кажуть, потребували його вже давно, адже тут навчаються 1336 дітей, а от місця для спортивних занять бракувало. У нас лише один великий спортивний зал. І зал хореографії допомагає розвантажити спортивний зал, але по-любому така кількість учнів, ви розумієте, не дозволяє повноцінно, якісно, комфортно дітям займатися спортом. Цей майданчик ми планували з минулого року облаштувати. До ліцею запросили двох тренерів зі спортивних шкіл та сформували волейбольні команди з дівчат та хлопців. Учениця 10 класу Євгенія каже, волейболом займається вже 2 роки, проте на новому майданчику одразу відчула різницю. Тренуватися тут значно комфортніше. Після уроків завжди бігали до вчителя і просили, щоб він відкрив нам зал. Волейбол він якось розряджав після важких уроків, фізики, коли голова не працювала, а енергії було вдосталь, потрібно було її кудись дівати. Займатися тут краще, більше атмосферніше, тому що на майданчику там досить велике поле і старий вже майданчик був, а тут обладнання хороше, можна, сітка вища. Спорудити майданчик вдалося спільними зусиллями батьків та міської влади. І зупинятися на цьому у закладі не планують. Це ще один приклад того, як спільними зусиллями можна оновити і зробити багато гарних речей. В цьому ліцеї, звісно, потрібен ще і футбольне поле. Дуже потрібне, ми будемо працювати в цьому напрямі. І наразі гарний майданчик зі штучним покриттям, з огорожею. Сподіваємося, що тепер діти не будуть дерти коліна і зможуть повноцінно займатися спортом. За словами посадовців, сучасні спортивні майданчики мають з'явитися у кожному ліцеї, тож нині активно працюють у цьому напрямку. Ольга Рега, Віталій Магалаті, телеканал 402.